Якщо спитати будь-кого, що є найбільшою хворобою суспільства, відповідь буде однозначною. Українці вважають, що у всіх їхніх бідах завинили чиновники без честі і совісті, які обкрадають самих нужденних. Окей. А ви самі готові бути чесними із людьми, які не можуть себе захистити? Програма «Гроші» зараз доведе, що обкрадати бідних в цій країні готовий ледь не кожний, хто отримує таку можливість. Наш сліпий журналіст піде у юрбу із проханням розміняти йому гроші. Дивимося на результат. Зміняйте спокійним, пожалуйста. Схопив та побіг. Подождіть. Поклав до кишені і зник. Невже і справді легкі гроші затьмарюють усе? Розпочинаємо провокаційний експеримент. Це Кирило. Він грає довірливого незрячого хлопця, якому терміново потрібно розміняти гроші. Не могли б ви мені, пожалуйста, розміняти 50 гривень? Ні, то у мене немає таких. В руках у нього 200 гривень. Він нібито не бачить, які розмінні купюри йому дають. Проте все бачать наші приховані камери. Перевіримо перехожих на людяність. Не розміняйте 50 гривень. Яке везіння! Перша ж людина одразу погоджується допомогти. Не міняють. Ну, давайте я попробую. Бере гроші та за хвилину обіцяє повернутись. Ну, секунду. Так. Хорошо, спасибо большое. Наш сліпий чесно чекає повернення добродія. 5, 10, 20 хвилин. Врешті хлопець залишається ні з чим. Де шукати поміч? Неймовірно, але охочих допомогти людині із вадами зору майже немає. Розміняйте 100 гривень, пожалуйста. Будет у вас, да, розміняти? Да, буде. Нарешті знаходиться небайдужий перехожий. Держи, 2 по 50. Можливо, 2 по 20? 2 по 50, да? Спасибо. Математика проста. Береш 100, даєш 40, заробив 60. Легше заробітку не придумаєш. Перед тобою незрячий. Він не бачить обману. Розміняйте, пожалуйста, деньги. Розміняйте? Розміняйте, да? Подождіть. У трьох місцях ми знімали різну реакцію. Десь нашого актора відверто дурили. Держи, 2 по 50. Десь бездушно не звертали уваги. Втім, не всі втратили людяність. Багато хто чесно допомагав. Не могли б ви мені розміняти 50 гривень, пожалуйста? Так у вас 200. Куди я тебе проведу? 100 гривень розміняйте. Не розміняйте, пожалуйста, 100 гривень мені? 5-200. Мілкими. Дехто з киян навіть гроші давав. Не розміняйте 20 гривень, пожалуйста. Боже. Підбиваємо підсумки. Із 20 перехожих незрячу людину ошукали троє. Подождіть. 250. Завжди є ладні нажитись на чужих проблемах. Але, на щастя, більшість не може пройти повз людину, якій потрібна допомога.